Миколаївська обласна філармонія відкрила щорічну серію концертів у літньому дворику академічного художнього російського драматичного театру. І вже за давньою традицією першими запросив маленьких глядачів колектив «Art Colors Band». Програма отримала умовну назву «Музичний калейдоскоп». Постійні відвідувачі концертів філармонії частково знайомі з нею, але щороку в програму вносять нові номери. Всі пісні – це пісні нашого дитинства, із старих добрих мультиків, які сіяли добре і вічне. Тому і діти, і батьки уходять в однаковому приподнятому настроєнні. Оскільки маленькі глядачі не посидючі, музичну програму розбавили іграми та конкурсами. Там багато как бы, так, варіацій. Є загадки, слова, перевертиші, якісь ігри з ластами, якісь конкурси з обручами. В общем, хочеться, чесно говоря, ми коли створювали цей маленький, небольшой, уютный сценарий для ребят, глаза загорались периодически у нас. Конечно, я для детишек подготовила игры, мы подготовили конкурсы, мы подготовили интересную программу. Будут звучать детские песни в исполнении наших солистов. Танюши Масельской, Дениса Мисончука будет петь Анна Корнеева. Это постоянная солистка эстрадного ансамбля Art Colors Band. Программа будет очень веселой, очень забавной. Я думаю, детишкам очень понравится. Тематичні концерти філармонії до кінця літа відбуватимуться у літньому дворику театру щосереди. Чим удобно здесь проведення концертів, що люди чувствують себе свободно, розковано, можуть петь, танцювати. Тобто це не концертний зал, де там любое движение викликає реакцію ша, тихо, ви мішаєте слухати. Тобто здесь всім все слышно і всі можуть чувствувати себе як вдома. І вже наступної середи на глядачів чекатиме концерт солістів філармонії Ірини Озимової та Геннадія Шульгіна. Програма складатиметься з пісень про кохання. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.